У Луцьку пенсіонерка потрапила під колеса легковика. Нині жінка перебуває у лікарні. Аварія трапилась 17 березня на одній з парковок, що на вулиці Карпенка-Карого. Як повідомляє Нацполіція області, 40-річна водійка автомобіля марки «Рено» наїхала на 76-річну пішохідку. В результаті пенсіонерка отримала травми. Її госпіталізували у відділення травматології. За цим фактом поліцейські відкрили кримінал. Триває досудове розслідування.